Котики, наша рисофобія недостатня. Гатіть. Устілки Беном. Класний варіант для того, хто постійно на ногах. Взутий і активний. Чудові варіанти для котячих лапок. Ось такі чудові Беном з антишоковим покриттям. Це означає, що п'яточка та ступня захищені спеціальними матеріалами. Тут тверденьке не дає втрачати форму нозі. П'яточка дуже амортизована. М'якенькі, зручні і зроблені саме для того, щоб довго та активно перебувати взутим. Бенон з силіконовою, з гелевою п'яточкою. Це надм'які, чудові устілки. Дуже добре, які вбирають вологу, сохнуть, дихають та дають на ніжці відчуття комфорту. Не відчувається, що ви взуті, м'якенькі для тих, хто багато ходить і бігає. Ну і, звісно, простий варіант також з амортизуючою п'яточкою. Літні, надзвичайно літні. Дихаючі устілки. В п'яточці спеціальна вставка, яка амортизує та робить взуття зручним. Для чого? Правильно, щоб крокувати на параді. Котики, гатіть!